Хмельниччину захурделило. Через сильний снігопад та шквальний вітер дістатися з сіл та віддалених містечок вкрай важко, а деякі магістралі взагалі на вихідні перекрили. Повне закриття було на автомобільній дорозі Т-23-21 Ярмолинці-Кам'янець-Подільський. Обмеження великовагового транспортного засобу були на 5 територіальних дорогах і на головних магістралях області. Це на М-12-3 Тернопіль-Кіровоград-Знам'янка, на Н-03 Житомир-Чернівці та на Р-48. Через ускладнені погодні умови 18 населених пунктів краю були відрізані від сполучення. Рух поліпшився уже в переддень робочого тижня. Рятувальники цілодобово працювали щодо надання допомоги населенню. Залучалися 82 рази для буксирування та витягування автомобілів, які через засніжені дороги не можуть рухатись, а їх пасажирам загрожує небезпека. Так, рятувальники звільнили з снігового полону 198 автомобілів, серед яких легковики, вантажівки та рейсові автобуси, в яких перебувало 629 осіб, з них 82 діти. 11 разів вогнеборці буксирували карети швидкої допомоги, які слідували до хворих та породіль. Наразі рух автошляхами Хмельниччини відновлений. Працює у нас важка техніка – це автогрейдера, бульдозера та роторні снігоочищувачі, які розширюють проїзд, які розчищають автобусні зупинки, естакади, мости, заїзні кармани. І, звичайно, якщо температура підніметься десь до -5, -8 градусів, буде проводитись обробка дорожнього покриття протижилетними матеріалами. Так як за -10, ми знаємо, що суміш не спрацьовує. За прогнозами синоптиків, у наступні кілька днів сильних опадів та шквальних вітрів не прогнозується. Дарина Денисенко, Володимир Паламар для інформаційного випуску.